Найзавидніший холостяк Голлівуду Леонардо Ді Капріо, схоже, вирішив розлучитися з цим статусом. 43-річний актор планує зробити пропозицію своїй 21-річній дівчині Камілі Мороне. Вони дуже закохані одне в одного і налаштовані серйозно. Вони вже обговорювали заручини, говорить інсайдер. За його словами, Ді Капріо ще ніколи нікого так не любив. Крім того, повідомляється, що пара хоче завести дітей. Він готовий завести дітей, і Камі обожнює, коли поруч з ним грають діти, і охоче завести дитину з Лео, але перед цим вони повинні одружитися. В цьому сенсі вона дуже консервативна, додає джерело.